159 років минає із часу перепоховання Тараса Шевченка. Після того, як прах поета перебував у Петербурзі, його домовину згідно із заповітом у травні 1861-го перевезено в Україну і перепоховано на Чернечій горі біля Канева. Вшанувати кобзаря, згадати цю подію до пам'ятника у Бердичеві, прийшли і від імені усієї громади поклали вінок. Перший заступник міського голови Роман Левицький та секретар міської ради Юлія Лефтер. Сьогодні слово Шевченка так само актуальне, гостре і правдиве, як і раніше. Воно вчить, закликає, виховує і надихає.